19 руїв, майже сотні вмотивованих юнаків та дівчат, у руках прапори, на грудях емблеми. У Вишківському ліцеї відбувся другий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Справа у тому, що в мене є відчим, і він з 2014 року служить, обороняє нашу Україну. Я теж би хотіла якось проявити себе в цьому, якось взяти участь в військових змаганнях. Ну і підтримати нашу школу. Найбільше мені насправді сподобався конкурс «Рятівник», оскільки я планую вчитись на медика, і це теж дуже хороша практика, і дуже подобається наша команда. Гра проводиться з метою виховання громадян-патріотів, захисників державної незалежності та територіальної цілісності України, каже пан Віктор. Рівень підготовки учнів школи досить високий. Всі дітки старалися, показали свою спроможність виконувати строєву підготовку. Це сплачує нашу молодість, і ми рухаємося вперед. Пані Тетяна каже, наразі такі виховні заходи є дуже важливими для молоді, адже тільки серйозні та відповідальні військові можуть захищати свою батьківщину. Конкурс ми дуже ретельно готувалися завдяки класним керівникам, завдяки вчителю захисту предмету захисту країни. Ми дуже ретельно готувалися до цього конкурсу. Діти всі вболівали. Я сподіваюся, що це закарбується в їх пам'яті, щоб наші учні любили свою батьківщину, поважали свою батьківщину і знали, завдяки кому ми тут сьогодні спокійно провели цей конкурс. Учасниками військово-патріотичної гри були учні 5-11 класів. Для кожної з навчальних ланок конкурс проводили окремо. Сьогодні у нас було декілька категорій. Це конкурс «Впоряд», це був конкурс «Рятівник» і, звісно, різні спортивні конкурси, різні спортивні змагання в нас проходили в залежності від вікової категорії. Завтра ми будемо проводити ще один конкурс – це стрільба в спеціально обладнаному приміщенні. У наступному етапі учні змагатимуться у конкурсі «Стрільба». За результатами цього змагання визначатиметься переможець, який представлятиме громаду у наступному етапі змагань.